Ігор Мазур повернувся до України. Ветеран війни з позивним «Тополя», якого за запитом Росії затримали польські прикордонники вдома. Лист Інтерполу про зловживання Росією правом на запити надіслали українські посадовці. Сам Ігор Мазур у телефонній розмові з журналістами «Правди наживо» був небагатослівним. Заявив, що подробиці розповість згодом. Від друзів дізнався, що по червоній лінії Інтерполу вже не проходить. Чекати на томи справи від росіян не став і вирішив поїхати, аби не бути тягарем для дипломатів. Додає, що вдячний полякам за розуміння. Нагадаю, Росія звинувачує Мазура в участі у російсько-чеченській війні. Сам Мазур підтвердив, що був у Чечні, однак працював там журналістом. У мене стоїть штамп в паспорті, що я приїхав через кордон, і вони не заперечують, вони не заперечували, щоб я пересік кордон. Тобто якби мене могли повернути назад, але мене не повернули.